Фейки самі себе не знищать. Тому заварюємо чай, каву і гайда докопуватися до суті. Мене звати Альона Романюк, я головна редакторка інформаційної кампанії «По той бік новин». І сьогодні ми з вами будемо розбирати фейки про Україну, якими пишаються українці. Це може бути боляче, бо в деякі із цих побрехеньок я вірила понад чверть століття. Наприкінці відео я розповім, чим небезпечні такі, здавалося б, позитивні фейки про Україну, чому варто завжди перевіряти факти, тому обов'язково додивіться цей ролик до кінця. Вересня 1996 року в Україні з'явилася своя валюта – гривня. Щороку сотні медіа до цієї дати готують багато матеріалів про історію гривні, її творців, злети та падіння. І разом з цим уже більше 10 років поширюють одну і ту ж побрехеньку. Дивимося, але попереджаю – це фейк. Дизайн наших банкнот неодноразово отримував статус найкрасивішої валюти планети. За четверть века комісія по вопросам естетики Міжнародного фінансового банку дважды признавала гривню самой красивой валютой в мире и самой стойкой к износу. Вибачте, що російською, але це телеканал, який фінансується із держбюджету, тобто за кошти платників податків. Обидва сюжети, які ми щойно подивилися, містять одну і ту ж побрехеньку. А ось ще один сюжет із 2013 року. Українську гривню знову визнали найкрасивішою валютою у світі. Швейцарські фінансисти дійшли такого висновку на засіданні комісії з естетики Міжнародного фінансового банку. Справа у тому, що не існує жодної комісії з естетики якогось швейцарського чи Міжнародного фінансового банку. Так, така комісія не проводила жодного конкурсу і, відповідно, українська гривня його не вигравала. Історія про гривню як найкрасивішу валюту планети – це фейк, а бере він свій початок у 2008 році. Придумав цей фейк КВНщик та журналіст Андрій Богданович для шоу «Українці офігенні», яке виходило на телеканалі ICTV. Основний меседж цього шоу був у тому, що українці – велика нація. Гумористи по-доброму із сатирою показували різні потенційні ситуації. І вперше фейк про українську гривню як найкрасивішу валюту з'явився саме в рамках ось цього шоу на телеканалі ICTV і на сайті телеканалу. А згодом його перехопили десятки і сотні медіа. Ну, наприклад, ось тут зберігся сюжет із газети «По-українськи» ще з 2008 року. А на початку 2009 року у виданні Національного інституту стратегічних досліджень «Стратегічна панорама» цей фейк уже трішечки модифікували. Йшлося не про те, що Міжнародний фінансовий банк визнав українську валюту найкрасивішою у світі, а Міжнародний валютний фонд. Ця історія була настільки смачна, що у 2008 та 2009 роках вона облетіла просто таки усі медіа та центральні телеканали. У 2013 році цей фейк виліз вдруге. Його публікували теж всі, кому не лінь, починаючи від регіональних медіа і закінчуючи спеціалізованими. Львівський замок і Finance.ua, ресурс бізнес і центральний телеканал. Правда, цього разу медіа пішли трохи далі, вони погуглили і написали, що українська гривня вдруге стала найкрасивішою валютою світу. 5 років тому гривня уже була кращою на планеті. І ось новий тріумф. Найцікавіше те, що жодне медіа не дає лінків на перше джерело. Звісно, тому що його не існує. І з року в рік медіа повторюють одну і ту ж саму брехливу тезу. Цього року в своїх матеріалах, приурочених до ювілею української гривні, десятки журналістів вкотре публікували цей факт. Після спростувань цього фейку автором Андрієм Богдановичем, після того, як ми на «По той бік новин» спростували цю нісенітницю, а також спростував медіа «Сапієнс», багато медіа тихенько видалили цю новину із своїх сайтів, хоча на деяких вона досі розміщена. Історія друга. Зараз може бути трохи боляче, тому що цей фейк досі розповідають у школах та університетах. Особисто я про те, що українська мова нібито друга у світі за милозвучністю після італійської, дізналася ще у початкових класах. І уявіть моє розчарування, коли через 25 років я зрозуміла, що мене надурили.
Ця історія має багато модифікацій. Мовляв, друге місце не після італійської, а після французької. І, мовляв, не друге, а третє, тому що ще перська була. Або ж не третє, а перше місце. А взагалі не українська, а білоруська мова. Це стандартна ситуація, коли такі фейки з плином часу обростають новими деталями і новими історіями. Починаємо докопуватися до суті. Звідки ж походить цей фейк? Хто визнав українську мову наймилозвучнішою чи другою за милозвучністю? Є, знову ж таки, кілька версій. Мовляв, це був конкурс у Парижі у 1934 році. Або якась таємнича конференція, або ж якісь дослідження. Звісно ж, жодних першоджерел не збережено. У Парижі теж жодного конкурсу не було, а згадка про те, що українська мова друга за милозвучністю після італійської, з'явилася не в 30-х роках минулого століття, а значно раніше. Нам вдалося знайти згадку про це ще у 1893 році у першій українській газеті у США «Свобода». Там на першій шпальті вийшла велика стаття, де говорилося, що треба берегти нашу руську, себто українську мову. І ось в цій статті є такі рядки. Наша руська мова, як каже один учений професор Бантиш Кам'янський, є второю по італіянській щодо звучності, щодо солодкості, щодо придатності під безсмертні ноти всесвітніх музикальних композиторів. Остап Українець, який веде влог «Твоя підпільна гуманітарка», шукав цю тезу у працях Бантиша Кам'янського, але не знайшов. У сухому залишку. Жодного конкурсу мов у Парижі чи в іншому місті в 30-х роках не було. Ця теза про українську мову як другу по милозвучності після італійської виникла в одній газеті, згодом обросла деталями і перетворилася у великий міф, в який ми досі віримо. Звісно, нам завжди приємно, коли ми, мова, країна, українці стають кращими у чомусь. Але для того, щоб говорити українською, нам не потрібно визнавати і вигравати якісь конкурси. Наша мова красива без будь-яких доказів. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. І третій фейк, який облетів не тільки українські, але й світові медіа. У 2019 році багато ЗМІ написали про те, що українців визнали найсексуальнішою нацією на планеті. На відміну від двох попередніх історій, тут є перше джерело – це туристичний сайт Big Seven Travel. А власники цього сайту пишуть, що їхня мета – це створення контенту, який масово поширюють. На цьому ресурсі є багато подібних матеріалів на кшталт 50 найсексуальніших акцентів, 25 кращих бургерів, 30 кращих кав'ярень Австралії. Стаття, в якій українців визнали найсексуальнішою нацією на планеті, це не дослідження. Це просто маркетинговий хід для привернення уваги. Цікаво, що автори рейтингу проілюстрували найсексуальнішу націю фотографією Міли Куніс, американської акторки єврейського походження, яка народилася у Чернівцях. Як ви вважаєте, за якими критеріями оцінювали сексуальність націй? За жодними. Більше того, автори так званого дослідження навіть не дали визначення, що ж таке сексуальність. І підемо ще далі про кількість учасників цього дослідження. У голосуванні взяли участь понад 1,5 мільйона відвідувачів сайту. Це брехня. Сайт дійсно має кілька сторінок у соціальних мережах із сумарною кількістю підписників 1,5 мільйона. Проте у жодній із цих соціальних мереж не було вказано, що є якесь опитування і не питали людей, яка ж на їхню думку нація найсексуальніша. Коли я почала копати цю історію, то з'ясувалося, що автори дослідження, так званого, просто розіслали листи своїм підписникам і опитали близько 8,5 тисяч людей. А тепер найголовніше. Такі опитування не мають жодної репрезентативності. Це те ж саме, що запитувати думку у глядачів телеканалу, у читачів сайту чи у перехожих на вулиці. Це аж ніяк не інформаційний привід, якому можна вірити. Це просто класний маркетинговий хід. Україна – неймовірно крута країна. Нам є чим пишатися без будь-яких фейкових конкурсів та сумнівних опитувань. Письменник Юрій Венечук у своєму блозі порівняв подібні міфи із красивими мильними бульбашками. Ти в них віриш рівно до тих пір, поки не починаєш докопуватися до суті. Бо коли знаходиш факти, то вони лопаються.
Ми живемо в умовах гібридної війни, коли фейки стають зброєю в інформаційній війні. І умовно позитивні фейки не покращують ситуацію. Вони навпаки показують нашу вразливість до інформаційних вкидів із Російської Федерації в тому числі. Під позитивною обгорткою можна подати багато неправди. Тому найкращим способом протидії фейкам та пропаганді є поширення правдивих наративів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим же варто пишатися українцям. Це можуть бути історичні події, культурні пам'ятки, наші перемоги та дійсно встановлені рекорди. Традиційно, Patreon і лінки на матеріали я залишу в описі до цього відео. Керуйтеся фактами, докопуйтеся до суті і зустрінемося по той бік новин.